Мої вітання, хто у цю мить разомістова каналом Март в ефірі програма Діалог. Мене звати Олександр Матюшенко. Вітаю вас, як завжди, у цій студії ми говоримо про Миколаїв, про Миколаївщину і говоримо про це з компетентними та освіченими людьми. І сьогодні у нашій студії я радий вітати Ольгу Степаненку, радник, начальника Миколаївської ова соціальних питань, а також регіональна координаторка проєкту «We Act. діємо задля жінок та їх можливостей. Пані Ольго, вітаю вас. Доброго. Одразу нашим глядачам хочу нагадати обов'язково лайкнути це відео та підписатися на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, для того щоб це відео набирало якомога більшого поширення, адже сьогодні ми будемо розмовляти на важливу тему. Пані Ольга, я думаю, що всю нашу сьогоднішню розмову ми якраз і побудуємо навколо вашого проєкту ВІЕКТ, саме діємо за для жінок та їх можливостей, оскільки це цікаво, це новаційний проєкт для Миколаївської області і загалом для інших регіонів України. І, от, будь ласка, скажіть, він запрацював з вересня 2023 року. На даний момент уже. Півроку як працює цей проект, які ми маємо результати? Взагалі, як виявилася ця ідея, саме от розпочати його і чому Миколаївщина з'явилася в середині цього проекту? Так, дійсно, правильно ви підмітили дуже цікавий проект. Проект 2 Це вже друга хвиля цього проєкту. Фінансується він за підтримки Європейського Союзу. Тут є такі мажорні, да, скажу такі кити. Це за підтримки UNFPA, фонду ООН галузі народу населення і громадської організації інноваційні соціальні рішення. Досить цікавий проект. Ми прийшли в нього, крім Миколаївської області, ще в другій цій хвилі. Залучені Сумська, Полтавська і Дніпровська області. Ну, скажу так, прийшли ми, не побоюсь, да, цього слова і ніяких там на На моїй ініціативі я ще, окрім всіх питань, які ми займаються соціальними людьми з інвалідністю, я є регіональною представницею українського жіночого конгресу. Ну, в принципі, скажімо так, на вітчизняному полі, на вітчизняному. Ігровому, да чи політичному полі всі знають, що якщо про жінок, про вразливих жінок, то безпосередньо це, це моя стезя, моя стихія. Тому мене запросили, і в принципі запросили в область, тому я не, не могла не, не скерувати, чому саме Миколаївщина, тому що в принципі ми маємо ми прифронтові, тому що в принципі маємо ряд питань, і в тому числі питань з працевлаштуванням, тому що основна мета і основна ціль даного проекту. Це працевлаштування вразливої категорії жіноцтва: це жінок з інвалідністю, жінок ВПО, жінок багатодітних, жінок, які самостійно виховують дітей, і таке інше. Ну і знову ж таки розуміючи питання, те, що Миколаївщина сьогодні потребує працевлаштування, дивлячись на те, що все таки більшість сьогодні населення чоловічого відбуває свій громадський обов'язок на фронті, і жінки беруть на свої плечі різний вектор роботи. Оти, то тому, от саме Миколаївщина наряду з іншими областями бере участь в цьому проекті. Окрім того, якщо говорити регіонально, то в Миколаївщині п'ять не вся Миколаївщина, не вся Миколаївська область, а п'ять громад задіяні в реалізації цього проекту. Які саме? Які саме це Березнегувате, гувате це Воскресенська громада, Вознесенськ. Дуже часто путають, Новоодеса і Первомайськ. Тобто Миколаївський район, Первомайський і Вознесенський так, район. так, але я хочу сказати, що в принципі тут градація також була більш фонд вирішував. Прошу, і Баштанський тоже всі райони поняття. Так, так, ну ну майже так. Е, але от знову ж таки бралися ті громади, які все таки або до лінії фронту були наближені, або йшла соціологічна певне моніторингове опитування, да, чи там анкентування, де потребують більше жінки, саме працевлаштування, або на який саме от із розрізу, да, там регіонально потрібно зробити акцент. Тому що от моя пропозиція там була, наприклад, коблево туди трохи, але ми розуміємо, що трішки там чаків і така інша. Та. Не будемо на цьому зупинятись. Ну, Все-таки там трошки неспокійніше. Обстановка. Тому були вирішені саме ці громади, але я хочу вам сказати, що доволі сильні громади? В кожній із цих громад призначена своя кар'єрна радниця, яка допомагає жінкам, яка скоординовує, яка веде інкотування, яка веде прийоми, яка проводить набір на курси. Ми з вами поговоримо які саме курси. Ну, яка є, скажімо так, представницею в громаді саме цього проєкту. Давайте так більш детальніше скажіть, яка конкретно робота пропонується? Чому навчають ваші фахівці в рамках цього проєкту жінок, які в майбутньому вже стають в цю професію і стають фахівцями? В рамках проєкту передбачено навчання жінок, це набір на різноманітні курси. І перша хвиля таких курсів вона відбувала відбулася до нового року. Це був листопад-грудень, 2023-го. І тоді найбільше ми пропонуємо існують телеграм-канали, існують різні Фейсбуки. Працюємо, тобто через соціальні мережі йде реклама тих чи інших курсів. Ми проводимо. Анкетування дівчата заповнюють відповідно в цих громадах, заповнюють не курси, вони хотіли записатися і опанувати таку професію. Хочу сказати, що проектом передбачено дівчата закінчують ті чи інші курси, і по закінченню вони отримують стартовий набір. Тобто жінка, отримавши знання, вміння навички, маючи прикладний набір, завтра іде і вже може опанувати цю професію, заробити гроші і підняти свій економічний статус. Цьому Цьому великий плюс даного проекту, тому що були питання: ну чим тоді ви відрізняєтесь від служби зайнятості? Так я завжди говорю, ми ні в якому разі не перебираємо хліб у служби зайнятості. Вони займаються своїм питанням. А ми от просто скоординовуємо, ми навчаємо. Ми дуже співпрацюємо тісно, тому що і кадри беремо, і попит беремо. Так інформацію довідуємося, деякі потреби і, і що зараз потрібно дівчатам жінкам більше. Але от в цьому великий аспект, і от кар'єрна радниця в кожній з громад вона знову ж таки скоординовує. Жінка може прийти на консультацію, і сказати: От я личилась в манікюрній справі, а коли у вас знову будуть курси манікюру? Або там, наприклад, чим ви можете мені допомогти, якщо я маю там якісь елементарні базові знання по перукарській справі? І тоді ми скоординовуємо її або далі допомагаємо в тому чи іншому питанні. Якщо я правильно розумію, анонсовано, що весь проєкт триватиме 15 місяців. Так. Втім, я так розумію, кожна професія, в залежності від того, яку вибирає собі жінка, вона триває по підготовці по курсах різний період. Чи це також, е, також так, от в першій хвилі це були більше б'юті курси? Я вам так навіть скажу по громадам. Воскресенська це була манікюрна справа. Первомайськ була перукарська, але з більше тяжіла до калористики. Вознесенськ був дуже цікавим, таким незвичайним, не да, можна сказати, бо про нього говорили всі. Там жінки вибрали флористику. І це так було і гарно, і це так було цікаво. І дві жінки із першого потоку флористиці Вознесенській сьогодні на етапі відкриття свого ФОП. Тобто допомагають уже з розвитком так, майбутнього так, бізнесу. Да, причому одна дівчина ВПО з Херсона вона хоче відкрити уже є приміщення, я вже бачу, тому що ми все одно ж цих жінок далі спрямовуємо. Ми підтримуємо їх і психологічно, так і наскільки можемо, інформаційно. Вона хоче відкрити Вознесенську, до цього в Херсоні вона займалася випічкою, і в них була своя справа. А сьогодні вона хоче в Вознесенську поєднати цю історію, відкрити кафе з випічкою, де будуть продаватись квіти. Так, і це така історія успіху, про яку ми говоримо. Одна жінок також вже закупила квіти і буде продавати їх в Вознесенську вже на етапі відкриття ФОП. Тобто до чого я веду, що жінки не лише отримують якісь знання навички, не лише старі набори, а і ми готуємо їх до відкриття або своїх ФОП або допомагаємо їм у працевлаштуванні. Тут зараз ішлося зокрема про відкриття власної справи. А передбачає проєкт забезпечення кадрами комунальних організацій місцевих у цих громадах. Тобто, щоб не тільки це було саме для приватного бізнесу, а й також для допомоги громаді. Це тут більше ми можемо врахувати людський фактор, так і знову ж таки роботу у мене координатор координаторки, роботу кар'єрної радниці на місцях, тому що перед початком да такого повномасштабного включення до цього проєкту ми підписували меморандуми з головами територіальних громад. Знову ж таки, мали комунікацію з бізнесовими колами. Тобто, наскільки да, спрацює радниця, наскільки буде бажання жінки, тому що не кожна, наприклад, хоче йти і працювати на когось, да, от та тенденція, яку бачу. Я зараз по курсам більше нівелює до того, що жінки все таки хочуть відкрити власну справу, самореалізовуватись, да, відкрити там в свій ФОП, свою крамницю, і таке інше, ніж працювати на когось. І в принципі, ці курси вони так і передбачають, тому що більше вони от ну ж таки, якщо говорити там підводити підсумок за першу хвилю, то це були б'юті курси там майстри бровістики, манікюрної справи, перукарської, да ну флористика, от по Вознесенську. Сьогодні ми з вами поговоримо про ті хвилі, які відбуваються сьогодні вже відбувається дещо зміщення. Хоча другу хвилю з, з січня ми почали знову ж таки з б'юті. Це ми продовжували знову ж таки, але просто змінилися громади. Так, наприклад, там знову тепер в Вознесенську там манікюрна справа. Десь там бровістика вже тут в воскресенську була в Первомайську. Якщо дівчата панували калористику роботу з волоссям, то тепер вони перукарську справу в цілому беруть. Тому от такі, але відкрили секретами, я знаю, у вас далі буде питання. Сьогодні, от, з 4 березня, ми запустили і були із тих областей, які вам назвала Миколаївська, була передова. Ми перше відкрили маскулійні курси. Тобто йде вже попит саме на маскулінні професії? Так, в рамках проєкту нам запропонували, і, в принципі, в Вознесенську, 4 березня, відкрились курси малярки-штукатурниці. В березнігуваті в березнюгуватому відкрились курси з поклейки шпалер, А Первомайськ з цього понеділка відкрив курси водійок-тракториста. Тому, звісно, тут ще боротьба із сексизмом одночасно відбувається, так Ну, трохи є, але знов ж таки, ми не перебираємо ролі чоловіків. Ми просто розуміємо актуальність нашого сьогодення, на жаль, да? і виклика і, часу. І виклики часу, і розуміємо, що дійсно, причому я хочу вам сказати, що по первомайську, якщо раніше от ми йшли від попиту дівчат, як я вам сказала, да? заповнюваченке таке інше, то в Первомайську відбулася зворотня історія на фонд вийшли. Підприємець, який, почувши про проект, запитав, чи не готові ви... ми готові да, співпрацювати в підготовці дівчат-трактористок. Тобто тут вже є певне підґрунтя говорити про те, що завтра ми навчаємо цих дівчат і вони мають роботу, тому що підприємець, сільськогосподарник, да, вийшов на нас і сказав, що він готовий взяти таких дівчат. Це задумка саме проєкту, тим, що ви не беретесь за обласний центр, а саме тільки працюєте з громадами. Так, ну так проєктом передбачено, але я вам хочу сказати, що так і краще, тому що ми, ну скажімо, достукуємося да, в, в, в глибині, скажімо так, регіональні центри. Ну, і в принципі, так легше. Чому? Тому що от і кар'єрна радниця, вона, наприклад, на місцях більше знає да, історію, більше знає, в чому проблема. Контингент місцевий. Сто відсотків. Якщо, наприклад, по там от кар'єрна радниця досить гарно працює, вона знає там всіх дівчат ВПО, тому що там вона все одно так чи Інакше, да, це все наша соціальна сфера, ми з неї в ній постійно варимося. В Вознесенську так само, причому там жінка. Кар'єрна радниця, вона в соціальній сфері давно так ну так припали, тому вона також знає всіх. Тому відповідно на ваше питання просто через те, що люди на місцях краще знають ті проблеми, які знову ж таки в них в них діють. Знову ж таки, вам приклад по Вознесенську? Да, хто міг подумати, що вони виберуть флористику? А ви ось, потім мене всі, всі питали і там і на і всеукраїнському рівні «А що у вас там так багато квітів? Ну можна так сказати, да що Вознесенськ в цьому питанні як відбувається фінансування? самого проєкту Фінансування відбувається Європейський Союз фінансує безпосередньо проект. Ну і далі фонд закупляє дівчатами стартові набори. Найчастіше майстер, який веде ті чи інші курси, складає список, що саме буде у дівчат набори, що має бути в залежності від тих аспектів, які він навчив. О знову ж таки, якщо ми візьмемо, ну давайте візьмемо б'юті, да, манікюрну справу, якщо от в першій хвилі у нас там були більш ну, ну внідримося, да, трошки в професійне робот. Там, з е, наращуванням, то зараз Вознесен, і, і звісно, що від цього формувався набір, який давали дівчатам, вже деякі дівчата працюють з ним, це інша історія. Е, то по Вознесенську вже вони не вкладають, наприклад, е, наращування, вони просто е, там, обрізний манікюр да, і просто покриття гель -лаком. Ну, Це я вам чисто так жіночі секрети, але разом з тим я хочу донести, що е, і, і тут ж також відбувається да, і, і фінансування, ну, тобто один набір. Буде коштувати одну суму, інше і іншу, але тобто, в принципі всі регіональна вони... регіональна керівниця, ну, керівниця саме займається не регіональна фоб. керівниця, а радниця радниця координує, а навчають же ж дівчат інші. Тобто ми наймаємо професійних, скажімо, вчителів, да там найчастіше це представники ФОП, які мають свій бізнес в ті чи інші б'юті сфері. Ну з питання забезпечення матеріалів і фінансових це покладається також на обов'язки е, радниці на радницю. Більше покладається координація інформування і організація а всім займається займаються я і вище керівництво фонду і безпосередньо представників, які опікуються проектом. Ну я тут це одно задам. Звісно, найцікавіше це, звісно, те, що жінки почали більше тяготіти, як ви сказали, до маскулінних професій. І як ви гадаєте, чи буде далі ця тенденція продовжуватися для нашого регіону і в нинішніх умовах? Ну, будемо погоджуватися з тим, що на жаль буде, тому що ми розуміємо дійсно, що більшість чоловіків це таки йде на фронт, да, і жінки вони вже опановують ці професії. Вже да. ви ж бачите, навіть там по місту зараз оголошення про те, що навчання йде жінок, водійок, там автобусів, тролейбусів, таке інше. Так само, от по нашому проекту, ми бачимо, що все-таки жінки попит на них є. І це дуже гарна і чудова ініціатива, що є такий проєкт, що є така можливість навчати цих жінок, що жінка не буде, да, якщо в неї виникне таке питання, то вона не буде бідкатись і думати, де це знайти. О знову ж таки, якщо говорити про трактористок, ми виходимо на показники ну, майже в кожному наборі кожних курсів на 15, 15 жінок того чи іншого курсу, то по Первомайську було 18 на трактористок. Крім того, я тут бачу ще великий плюс, тому що це покладається на саме фінансове забезпечення донорів, тому що як правило, ми розуміємо, що не кожна громада може собі дозволити саме облаштувати і зробити все для такого проєкту у себе на місцях і щоб взяти це повністю на своє забезпечення. Далі мене цікавить, скільки до проєкту вже долучилося. Жінок давайте так про по Миколаївській області, загалом по Україні, тому що інші регіони, регіони працюють цьому, коли ми лише започатковували проект в Миколаївській області і були долучені до інформаційних сесій всеукраїнського рівня, то ми говорили про те, і донори в принципі говорили про те, що е, через рамки проекту і на кінцевий результат ми повинні вийти на тисячу жінок по всій Україні, тобто з чотирьох областей працевлаштованих офіційно. Але та тенденція, яку ми бачимо сьогодні, от по Миколаївській області, то ну, якщо ми поділимо да на чотири області, то по Миколаївській, наприклад, ми за весь проект повинні працевлаштувати, ну, грубо говоря, да, 250 жінок. Але от уже закінчились другі б'юті-курси, то та ситуація, яку я бачу, в принципі, я думаю, що ми навіть дамо більший показник. Не буду там закидуватися да, на якісь там великі 300 там 400 жінок, ні, але просто більшість з них знову ж таки тяготіть до відкриття своєї справи, і в принципі це ж також ми відкриємо робочі місце. Плюс ця жінка відкриє робоче місце і ще для такої самої, і візьме її. Тому я думаю, що ми вийдемо на гарні показники може таки за дві хвилі б'юті курсів. Ну навскидку, так і з кожної громади одна-дві по закінченню курсів виходить на відкриття свого фоп. Добре, якщо говорити стосовно того, як от загалом людина, жінка приходить і долучається до цих курсів. Чи всі вони доходять до кінця завершення цих курсів? Чи не втрачає хтось інтерес посеред періоду навчання і завершає? От є якась статистика орієнтована, скільки реально ви фахівців підготовлюєте від моменту того, коли запросили їх і до фіналу? Ну звісно, що не всі доходять. Є людський фактор, є емоційне вигорання, є неочікувані да якісь там перестороги наприклад. Наприклад, думала одне, вийшло інше. Ну, це ж все така психологія людська, а, а, а тим паче жіноча. Але я хочу вам сказати, що ну, от, знову ж таки на всідку з 15-12 11 доходять до, до, до кінця. Інколи вони е, змінюють там, наприклад, цей напрямок. Е, але проектом, на жаль, передбачено, що одна жінка е, може закінчити лише одні курси б'юті. Але вона може закінчити, наприклад, б'юті курси і зараз маскулінні курси. От тут... Вона може вже в іншу хвилю підтримувати. Ти на так, опанування іншої да, да, Але і саме маскуліні. Вона, наприклад, не може отримати манікюр на справу і бровістику, але воно може отримати манікюрну справу і поклейку шпалер. Наступне Тут питання: а є вже такі, що взялися і опанувати одну професію, і е, взяли... так знову ж таки, в Повознесенську є така, яка закінчувала флористику і прийшла на малярку штукатурницю. На курси по первомайську також є одна, яка закінчувала колористику і Зараз прийшла на трактористку. А закінчивши попередню професію, вони вже створили свою справу. Ні, чи? от тому вона прийшла ще й можливо якось ще, ще десь себе знайти. Але на притивагу цьому є жінки, які підвищують свою кваліфікацію. І тут в плані, от у нас по воскресенську є жінка, яка закінчила курси манікюрної справи. Пішла в центр зайнятості і там отримала ваучер на підвищення цієї кваліфікації. Тобто вона, вона розуміє, вона загорілася, вона розуміє, що тут вона отримала в неї є цей стартовий набір. В неї є певні уміння, знання навички. Вона хоче їх підвищити, тому що дійсно завтра хоче відкрити свою справу, або вже відкрити, або е, найнятися так і вже самореалізовувати себе в цьому аспекті. І, до речі, вона буде їхати зараз у нас в березні буде великий форум, е, такий проміжний, скажімо так, да, в Києві з усіх областей, де дівчата будуть демонструвати свої е, е, історії успіху. от саме ця жінка. Буде представницею від Миколаївської області в плані того, що от вона захотіла підвищити, крім того, що здобула, ще й пішла, додатково знайшла ресурси. Так ну, звісно, їй допомогла наша керівна радниця, допоміг центр зайнятості, який там вчасно виставив інформацію. Вона схопилася, і от уже в неї є така чудова історія успіху. Віримо, що таких історій буде ставати більше, тому що це важливо цікаво. Я от хотів би зараз попросити вас, чи могли б ви окреслити такий портрет жінки вашої учениці цього проєкту, учасниці цього проєкту. Який це середній вік жінок? Які найчастіше саме із вразливих категорій, от ці відгучення, вони представляють, щоб було розуміння? Так, ну в цілому, це жінка до 45 років. Найчастіше це жінка ВПО або жінка з інвалідністю. Ну, найчастіше. І жінка, яка в принципі розуміє, ну знову ж таки, ми ж тут, я говорю з висоти аналізу так курсів б'юті. От маскуліні ще не можу вам підвести підсумок, тому що вони ще, ще йдуть. Да, да. Але, от жінка більш таких ну, прикладних б'юті, да та, яка розуміє, що завтра вона піде на ринок праці і в принципі зможе прогодувати свою родину, нарощуючи там нікті, да, роблячи манікюр або там надаючи якісь інші б'юті послуги, тобто такого формату загалом я хочу сказати, що основна мета європейського союзу це про те, що все таки залишити. Да, Жінок в Україні для того, щоб можливо якось підвищити економічний статус країни, якби це громоздко не звучало. Допомогти жінкам тут. Більшість да вони ж ми ж розуміємо. Більшість з них не хочуть полишати Україну, а питань там працевлаштування все таки не залишаються. Тому ми розширюємо, розширюємо розширюємося розширюємо сферою. Тому от я думаю, що вже наступні хвилі будуть більше дійсно не б'юті, а такого от маскулінного характеру. Більш такого. П'ять громад, які ви назвали, вони саме направлені на цей проєкт. Чи можливе розширення цих громад або можливо визначення інших нових? Немає конкретно обмеження територіального, тобто в цих громадах діють відкриті ці жіночі центри працевлаштування, вони так називаються, і працює кар'єрна радниця, але географія. Вона розповсюджена. не говоримо про те, що завтра приходить жінка з там з Миколаєва-Воскресенськ. да, і її не приймають. Приймають. Тим паче, у нас є такі приклади, якщо говорити конкретно по, -по Воскресенську. чимало жінок з Миколаєва, саме до і брали участь з цього, в цій. Е... В ті чи хвилі, да тому географічно ми не обмежуємося долучитись до даного проекту можуть будь-які жінки з будь-якої громади, просто що центр да буде саме в цій громаді, яку я вам назвала. Я здав це питання, тому що тут це вже таке питання більш на перспективу. Однак у мене одразу виникла думка. Чому з серед цього переліку немає громад, наприклад, де окупованих? Чи є такий пересаме пункт в цьому проєкті для участі в нього чи можливо долучати туди ці громади, тому що там теж складна ситуація, і можливо зараз не там погляд, не на ці проблеми такий широкий, як в тих, які ви назвали, які зараз ходять до проєкту? Однак в цьому буде точно потреба в подальшому. Е, так 100%. Я хочу ще сказати, що проєктом передбачено і відшкодування на проїзд, тому я думаю, що будемо долучати такі дівчати, і точно не скажу, але мені здається, поберезнюватиму. Хтось є з деокупованих, з тої самої Снігирівки, Ну, не буду говорити. ну По-перше, і прізвище, я не маю права говорити. так. але Така можливість є. Так. Так, сміливо, і ми, ми на це працюємо інформаційно. Що хочу сказати, що в рамках проєкту, окрім да, цих всіх курсів, надання стартових наборів і таке інше, іде іще ряд інформаційних сесій: це психологічна підтримка жінок, це юридичне навчання, як відкрити ФОБ моменти звітування і такого різного аспекту. Тобто, в той період, коли, наприклад, там не йдуть курси, да, все одно ж є якийсь перебив. В цей момент йдуть, наприклад, інформаційні курси, де жінка може онлайн долучити вчитися до тієї чи іншої сесії і знову ж таки якось підняти свій рівень знань в тому чи іншому рівні. І зараз, до речі, теоретично ще не знаємо часових рамок, але будуть відкриті IT-курси, тобто онлайн жінки, там буде певна градація і певне обмеження в плані того, що жінка повинна мати якісь стартові знання англійської мови, але ці курси будуть діяти. І що цікаво, зараз по Миколаєву з 18 березня у нас відкриваються спочатку теоретичні курси комп'ютерної діагностики авто, і звісно в Цих вони будуть понад три місяця, і в рамках цих теоретичних курсів буде і прикладні будуть виїзди майстрів на місця, де дівчатам через комп'ютерні технології будуть показувати, як саме робити діагностику авто, завдяки яким пристроям. І якщо я не помиляюся, то в кінці в стартових наборах їм будуть давати цей адаптивний пристрій, який буде визначати порушення в автівці. Що на завершення отримує учасниця проєкту? Сертифікат, диплом про завершення цих курсів? Так, учасниця отримує два сертифікати. Вона отримує сертифікат безпосередньо від того майстра, який читав конкретно ці курси, і отримує сертифікат від фонду, де вказані всі спонсори, про яких я вам назвала. Ну і безпосередньо якийсь такий, да, ну, ну вищий рівень, тому що, в принципі, там зазначений Європейський Союз, і організація, громадської новоцінні соціальні рішення. Ну і звісно, стартовий набор, але головне, що уміння, знання, навички, Прикладної професії, знову ж таки, яка завтра допоможе їй підняти свій соціальний і економічний стан. Чи є у вас очікування, або, можливо, бачите, чи бачите перспективу в тому, що цей проект завершиться, однак чи будуть в подальшому, оскільки, наскільки я розумію, підтримка європейців в цьому напрямку не зазнає особливих змін, вона тільки розширюється. Чи можливо, що наша область отримає можливості ще більше? Подальшим. На сьогодні вже фонд проговорює про ВЕКТ про 3 Третю хвилю не можемо сказати, чи до Миколаївщина. Можливо, так воно залишиться, і ми зараз покажемо якісь такі результати, бо будемо розуміти потребу в подальшому працевлаштуванні, і просто Миколаївщина залишиться далі потоком, да і перейде автоматично в третю хвилю. Можливо, це будуть інші регіони, наприклад, там більш центрального. Не можемо сказати це, скажімо так, ну не наша компетенція, але ми будемо робити все можливе для того, щоб і в подальшому підтримувати цих жінок, або будемо шукати інші. Проекти, куди б ми могли залучити і якось підтримувати надалі соціально вразливі категорії жіноцтва. Я саме зілком згоден, Тим паче, що це дійсно важливо, і я сподіваюся, що жінки, які зараз нас дивляться і які представляють саме цю категорію про яку ми говорили, то дійсно задумуються про те, щоб долучитися до цього, адже це в першу чергу важливо для них, для їхньої родини і в подальшому їхньому існуванні в суспільстві. На останок нашого з вами інтерв'ю, що ви хотіли сказати глядачам, які сьогодні нас дивилися. Ну, протягом підготовки, і шляхом до вас, да, я якось думала загалом про якісь такі великі аспекти. Всі да, говорять там про гендерну політику, що це довгий час да, в суспільстві, поки ми до цього йшли, точилися різні дискусії, просто зараз змінилися рамки дискусійних різних тем. А разом з тим, ця гендерна політика завжди там звучала, будемо відверті, да, до моменту війни. То в принципі я хочу сказати, що на сьогодні, от ми як ніколи бачимо розвиток цієї гендерної політики, і це не про зміщення ролей, це не про боротьбу жінок і чоловіків. Це от. Про те, що дійсно відбувається сьогодні за вікном, і дійсно, що відбувається сьогодні в нашій з вами області, да? це підтримка жіноцтва, це допомога жінкам, в тому числі зразивої категорії населення, самореалізуватися, і це безпосередньо ну, якийсь її розвиток внутрішній, психологічний. От що для мене на сьогодні цей проект, і безпосередньо, який включає для себе питання гендерної політики. Головне питання, як долучити жінкам до вашого проєкту? Долучити жінкам до нашого проєкту можна легко, скажімо так, да, через соціальні мережі, або просто вбиваєте ВІК, діємо заради жінок їхніх можливостей, обов'язково відразу вибіться в соціальних мережах Фейсбуці, так, лінки шукайте Миколаївську область. Я є оригінальною координаторкою мій номер 095 89 80 416. Телефонуйте, долучайтесь, говоріть, з якої ви громади я перед. Ресую конкретно на ту кар'єрну радницю, яка працює в тій чи іншій громаді. Ну, І так слідкуйте. В принципі, ми комунікуємо з територіальними громадами, з міськрадами в тому чи іншому регіоні, де саме реалізовується да, в тій громаді, тому вони на своїх сайтах також виставляють. Ті події, які відбуваються в рамках нашого проєкту. З радістю всім допоможемо, всіх долучимо, всіх навчимо. Тому що це, в принципі, знаєте, ну, роль певно, кожного сьогодні, тих, хто може, да, тих, хто, скажімо так, кожен воює на своєму фронті. От жіноцтво сьогодні воює на своєму. От якраз стосовно того, що ви говорили, я так для себе, власне, прослухавши, підсумував би. Важливість цього проєкту я бачаю по трьом напрямках: перше, це соціалізація жінок, те, що ми говорили, ті, які представляють дані вразові категорії, друге це працевлаштування їхня і можливість заробітку на тих професіях, які дійсно сьогодні користуються попитом. Ну і третє, це невніше, так це те, що ви сказали, це гендер, і це так чи інакше, з викликами часу з актуальністю сьогодні допомагає в протистенні сексизму. Це теж важливо. То відсотків. І це розвиток тих європейських цінностей, про які всі так багато говорять. Але насправді кожен вкладає щось своє. Ну от він реалізовується. Да? розвиток цих європейських цінностей реалізовується вже сьогодні. Через Щоб не говорити різні про, про, про них, про їх, про їх, а от ви вже про їхнє конкретне відтворення. Пані Ольго, буду дякувати вам за сьогоднішнє інтерв'ю. Дякую, що знайшли час і до нас. Вам бажаю успіху. всій вашій команді, яка працює над цим проєктом в реалізації в реалізації подальших планів і, звісно, вищих здобутків, тому що дійсно це важливо. Дякую вам. Нашим глядачам хочу нагадати, що з нами сьогодні була Ольга Степаненко, радниця начальника Миколаївської ова соціальних питань, також регіональна координаторка проєкту «We Act. діємо задля жінок та їх можливостей. Друзі, з вами, як завжди, був Олександр Матюшенко та програма Діалог. Традиційно нагадую: вірте в себе, вірте в Україну, вірте в Миколаївщину, допомагайте нашим захисникам, і тоді ми точно переможемо. Залишайтеся з Мартом. Побачимось.